Танцюю, не танцюю, я собі в кімнаті сама, ніхто не бачить добре. Ну так, як вийде, так і буде. Ну, насправді, коли я була маленька, мені було обідно, що він, типу, там десь біля престолу, а ми стоїмо такі, типу, самі, а інші діти стоять зі своїми батьками, з татом, з мамою, а я тільки з мамою. Ну, що за прикол? Я хотіла, щоб тато теж біля нас стояв. Але потім я вже якось і привикла, як маленька була, то зараз наче нічого такого особливого. Що я така, типу, дуже свята якась. Потім не хотіли мене деякі компанії брати, тому що казали, ну, ти якась сильно правильна. Я така, ну, ладно, буває. Прям супер такого якогось не було. А я собі ставила на годинник таке нагадування помолитися зранку і там, наприклад, ввечері. І коли я була в школі, воно дзвоніло, і зразу всі такі, хова. І такі, ого, я така, і що? Що тут особливого? Ну, але теж такі бувають дивні взгляди. Якщо хочуть, то так, якщо не хочуть, то ні. Ну, все дуже, я б сказала, відносно. В кожного по-своєму. Мене точно ніхто не змушує. Я собі просто знаю літургію на пам'ять, то я собі її співаю разом з хором. Ну, я в церковному, в нашому хорі не співаю, а співаю в гурті «Ключики». І вже там я є в хорі, також по власному бажанню, ніхто мене не заставляв. У нас таких уроків не було, але ці уроки в нас були вдома. Тато сам нам розказував, типу, як, що і до чого. Діти священників не звільнені від всіх тих самих штук, які проходять діти не священників. Так само, як і всі інші, під час служби в нас є можливість піти до сповіді. Або, наприклад, ми можемо після служби попросити в якогось священника, хто нам там більше підходить, по сповіді, про сповідь можемо попросити. От. І це теж не є ніякою проблемою. Єдине, що нам, напевно, легше попросити про сповідь в якогось священника там за межами служби. Бо тому що інші діти можуть, наприклад, соромитися, а ми їх всіх знаємо, ми з ними спілкувалися, тому нам, типу, нормально. Обов'язково. Навіть була одна така проповідь, що мене дуже зачепила. Після цього в мене почався жорсткий такий період роздумів над моєю вірою. Мені взагалі дуже подобається, як тато говорить проповіді, в нього завжди все так цікаво виходить. А коли я була менше, він робив дитячі проповіді на дитячій літургії. Це такі проповіді, коли ми приходимо до нього. Він нам починає задавати різні запитання з того, що ми почули, починає якось нас підводити до якоїсь істини, що ми над цим роздумували. І це було теж дуже весело завжди, різні жарти він закидував. Ну, тобто, була така нестандартна проповідь для дітей. Після таких проповідей також ми такі починаємо все думати, що нам там тато розказав. От. Але я якось не відрізняю проповіді тата від проповідей інших священників. Тобто, я слухаю все однаково. Слухаю, намагаюся якось приймати. Намагаюся якось виконувати, думати над цим, ну, аналізую. Я б сказала, що у нас, ну, практично так само. Типу, ми бачимося дуже вечором пізно, можливо, там одну годинку щось трошки переговорили, як день пройшов, і все, розійшлися. Потім ми на вихідних бачимося більше в суботу, тата завжди щось готує смачненьке. Бо зазвичай цілий тиждень готує мама, а в суботу, саме в тата вихідний день, він щось готує смачненьке, я приходжу на кухню, ми з ним там щось говоримо, можемо співати разом, бо так само я в хорі співаю, і він колись, як був семінаристом, ще співав в хорі. От. І він мені там може багато чого розказати цікаво про те, як це все працює, як, наприклад, другим голосом співати, бо я співаю другим. От, ми з ним пробуємо це все. А в неділю, до речі, більш трохи зайнятий він, в нього є ще інша робота, проводить вервицю, оця онлайн-молитва. А ні, в неділю не вервиться, в неділю Ісусова молитва, то ми тоді разом сідаємо в вітальні і молимося Ісусову молитву. Ну, якщо щось таке є, то мене там немає.
От, але наскільки я знаю, такого також немає. І єдине, де ми можемо там бачитися, це ми, можливо, десь під час літургії бачимося в неділю, або, наприклад, от в ораторії є багато дітей, священників, то я там можу поспілкуватись. Але щоб я прям конкретно хотіла спілкуватися тільки з дітьми священників, також такого немає. Ну, типу, я спілкуюся з усіма якось однаково. Ну, не сказала би. Насправді, навіть якщо батьки там не тато не священник, то я б не сказала, що є якась сильна різниця. Бо якщо є дитина, у якої є висока віра, вона там вірить в Бога сильно, вона там молиться, все це розуміє, то вона буде так само тебе розуміти, як і та людина, яка є дочкою священника, і в неї це все, типу, ще раніше вкладено в голову, я б сказала. Ось, тому я не бачу в цьому ніякої різниці насправді. Ну, типу, я спілкуюсь реально. От у мене дуже багато друзів, які не є дітьми священників. І я не вважаю, що якщо там дочка священника чи син священника, то я з ними маю спілкуватися якось більше. Я б не сказала, що це дуже стереотип, тому що в мене також були такі моменти, коли ти, наприклад, молишся і розумієш, що ти собі молишся, проговорюєш молитву, а сама думками десь щось інше. Ну, тобто вже молитва настільки визубрена на пам'ять, що навіть не сприймається як щось таке особливе. Але в цей момент я себе зупиняю, починаю над цим роздумувати, можливо, молюся своїми словами краще, тоді якось легше виходить. Або починаю більш концентруватися саме на молитві, починаю роздумувати над кожним словом, яке є в цій молитві. Ну, для того, щоб якось краще її розуміти і більше воно сприймалось по-інакшому. От, і так, воно, звісно, входить в звичку, навіть деякі проповіді, не проповіді, а от коли зачитують Євангеліє, то деякі вже уривки ти на пам'ять знаєш, думаєш, зараз я буду як віршик розказувати. От, але все рівно ти стараєшся якось змінити ракурс, по-інакшому думати над цим, щоб сприймати віру не як звичку, а як свою неособливість, не як спілкування з Богом, наприклад, як можливість доторкнутися до Бога.